Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, трохи з нахилом військовим, де наша мета вивести нашу неньку Україну в політичне і, можна сказати, економічне домінування в світі. Сьогодні розпочнеться бійка з московитами. Знов, не треба чекати поки час, поки ми трохи сильніші будемо, використаємо союзників і зробимо те, що хочемо. Яка задумка на це відео? Зараз розповім. І далі вже будемо її реалізовувати. Складна, звісно, але все ж таки. По-перше, у нас зараз альянс з Єгиптом. Ми його розриваємо. Там трохи погіршення відносин буде на 30, але не дуже суттєво, тому що в нас теплі відносини і до максимуму потім митна спілка потихеньку підійме. Далі, крок номер 2. Альянс заключити з австріяками. Так, ми, як вже писали там в деяких цих коментатори, що спочатку вони друзі, потім вороги, тому ми з австріяками зараз зробимо альянс, щоб напасти на Московщину. Далі, Велика Цінь, бачите? Оцей велетенський ринок, Велика Цінь. Я хочу його забрати собі. Я тут подивився по товарам, котрі йдуть з Великої Ціні. Бачите, у нас ембарго і 0 стоїть, що вони хочуть купити, але не можуть купити. Бездіяльні. І я подивився, дивіться, вони продають їм і їжу, і цей, що це у нас, порцеляр. Коротше, я порахував, якщо з державами, давай подивимось, 10 торів з ними. Тобто у них 10 торів на 2200, ну, можна сказати, 2300 цих, швидко хотів сказати, конвоїв. Не розумію, чому конвої використовуються. Тут же не повинно бути конвоїв, але все ж таки є. Тому, якщо ми зараз таке велетенське імпульсі... Так, пропозиція оборонного пакту, 2 Сицилії, ні поки не хочу. Тому, якщо ми зможемо так зробити, що цинський ринок буде під ембарго, як в нас, то в них повинна буде посипатись економіка дуже сильно. Бачите, вони можуть до нас піти, але одне тільки треба, щоб був з ними наш ринок, цинський ринок. Я тут подивився, є у них ось лялька, ось це, Уліжусь, якщо вірно пам'ятаю. Можна зараз розпочати бійку і забрати Уліжусь, і якраз ринок буде прилягати. Та що ж таке? Ні, пропозиція оборонного пакту не хо. І тоді можна загарбати цей велетенський ринок. Потім звільнити Польщу. Там, до речі, в Польщі дуже багатецько корисних копалин. Теж можна їх, можна сказати, їхню економіку припаде. Тому задумка така. Тобто на економічному такому рівні начавити на них. Що ж, поїхали зараз реалізовувати спочатку альянс. Ага, австріяки за зобов'язання хочуть. Ну, якщо кудись вони підуть воювати, то нічого страшного. Так, є, сформувати альянс, тримайте зобов'язання, мені не треба чекати. Вони, до речі, вже з московитами війну вели, Гречина хоче теж оборонний пакт. Мені 300 треба, щоб зараз на альянс, хлопці. Альянс мені потрібен. Зараз будемо дивитися. Австрійців не дуже люблять, звісно, італійці. Тому, якщо ми будемо зараз війну вести, прийдеться тоді якось ще й італійців, напевно, забрати з собою, щоб вони не відкрили другий фронт і не почали битися з австріяками. Тому що таке буває, сподіваюсь, не буде. Так, що вони там зараз приймуть чи ні? Гроші в нас поки є, 72 мільйони ВВП, 5 в світі, ого. Оце ми... Ага, все, австріяки прийняли альянс. Дуже добре. Тепер поїхали. Крок номер 3. Диви, в нас приниження доступне. А це добре? Ми не будемо, значить, ганьбитися, тому що коли робиш приниження державі, ганьба на державу не йде, і стосунки не погіршуються з іншими державами. От, бачите, на початку гри буде Австрія. Поїхали. Підтвердити. Є. Тепер давай дивитися, хто там може бути з нами. Бач, 2 Сицилія.
Ну ось я боюсь, що вони можуть піти до московитів, тому що вони ненавидять австріяк. О, диви, навіть велика цінь. І Прусія може до нас піти. Ні, ну нам треба цих італійців, щоб вони не заважали, затягти. Прусія добре, але краще італійців, щоб вони не заважали нам. Так, збираємо свої війська. Щось якось, збирати генералів. Ага, почати призив. Давай робимо. Зараз подивимось. І так будемо потихеньку розхитувати московитів, поки в нас не з'явиться, що якби можна буде перетворити на ляльку. Одне тільки питання, там було написано, що у держави не повинно бути ні ляльок, ні особистих уній, щоб я міг зробити цю велетенську державу лялькою. Тому прийдеться Велике князівсько Фінляндське просто вирвати або вичавити з них. Кіші, Жус, ну це я так розумію, це як його, казахи, їх треба теж буде. Ну цих я заберу собі, щоб можна було з великою цінню зробити ринок. І все. Зараз трохи почекаємо, поки посили підуть. І тоді вже будемо додатково воєнні цілі собі робити, дивитися, хто може за Московщину піде, хто не піде. Я наразі якби збереження тут зробив, тому переграємо на всяк випадок, якщо щось піде не так. Якщо мої розрахунки невірні, якщо щось може трапитись, тому що нас ненавидить Велика Британія, вони вважають нас ворожими. Скоріш всього, вони можуть втрутитись. А чого у мене... все добре. Кавказ. Чи на Кавказі нема? Щось я не зрозумів. Всі генерали є. Все добре. Все, чекаємо. Все, пішли дипломатичні суви. Поїхали забирати. 2 Сицилії, а воно тільки зобов'язання. Ну що, італійці, ну давайте за зобов'язання. Тому що ви відносини у вас з австріяками капець які. І мені це дуже не подобається. Ще й суперництво, диви, в них є. Тобто, я вважаю, десь відсотків, 50, може, відсотків 60, що вони підуть за московитів, щоб тільки побити австріяк. Я вважаю. А там, Бог його знає, як воно буде. Так, чекаємо, поки зараз італійці приймуть наш бік. Дуже добре. Італійці прийняли наш бік. Тепер можна не перейматися, що вони на австріяк нападуть звідси. Так, добре. Диви, можна ще якось затягти Францію. Францію можна затягти. Якщо ми ще й французів затягнемо, то це 100% перемога. Заборона рабства. Вони заборону рабству можуть в В'єтнамі підтримати за 20. А скільки в нас там залишиться цих маневрів? 20, кажеш. 20, 80. Я навіть не знаю, це 70 залишиться. Давай. Опа. Іспанія зайняла позицію держави Московія. Ага. Так, отут оголосити нейтралітет. Тобто треба зараз 100% затягувати Францію, щоб вони звідси на іспанців почали. Як все виходить, добре. Давай, можна заборону рабства просто за 20 зробити, і вони погодяться. Давай. Заборону рабства. Чекаємо, приймуть французи чи ні наш бік. Дуже добре. Франція ось зайняла нашу позицію, і тепер вони ось тут стримають цих іспанців. Так, це дуже добре. Дуже добре. Залишилось у нас 60, давай тоді працювати. Так, мені треба у цій улі... Це що у вас? Передання підвалу одного? Ага, ось я бачу. Тобто це ляльку я в нього заберу. Давай. І якраз ми будемо прилягати до ринку великої цінь, і вона зразу вступить до нас. Я вважаю, що буде так. Там може бути і не так, звісно, будемо думати, що так. Так, тепер поїхали далі. Звільнення держави. Польща. Якщо ми звільнимо Польщу, і потім зразу її заберемо до своєї митної спілки, вона буде швидше розвиватися.
Можна буде з ними заключити ще оборонний пакт, якщо московити захочуть її повернути, вірно? І зможемо якби ще раз з московитами побитися. Коротше, давай. Звільнити Польщу. Угу. Ще в нас залишається 17. Додати воєнну ціль. Ну, воєнне відшкодування, напевно, більше ні на чого не вистачить. І воєнне відшкодування. 5 залишилось. Звільнена держава це 300. Диви, перетворення на домініона можна було зробити Іспанія. 40 коштів. Ну, нам наразі це не потрібно. Звільнення підвладного. 20. Ну, це ми в наступний раз вже будемо Велике князівство Фінляндське якби відірвати від московитів повністю. Там ми вже будемо над цим працювати в наступний раз. Завоювання землі теж не можу зробити. Тобто ми максимально використали все, що є. Що у нас виходить? Гравець 7, ціль налякана. Тепер питання, щоб за московитів ще ніхто не пішов. Може піти Велика Британія? Звісно, але... Бог його знає, бачу, вони із Францією, і з австріяками. Не з ким вони. Відносини в них всіх погані. Залишилось тільки чекати і подивимось, вірні мої були задуму чи ні. Не хочеться просто перегравати. Тут я більш нікого, ну можу затягнути, але... Ага, тут 20 потрібно, а якщо ось цей прусаків, за зобов'язання, скандинави... Зрозуміло, на 7 маневрів дипломатичних нічого не зробиш. Добре, тоді чекаємо. Дуже добре. Дипломатичні суви закінчились. Більше за московитів ніхто не пішов. У нас неймовірна перевага. Неймовірна перевага. На нашому боці австріяки, на нашому боці Франція, на нашому боці італійці, та це все капець їм. Це капець їм. Вони вже нічого не зможуть зробити. Ну добре. Добре, залишилось тільки почекати, поки зараз почнеться бійка, і подивимося, як все буде відбуватися. Я бачу, ось на нашому фронті чомусь московити більше всього кидають військ. Дивись, скільки кинуло військ. Ну, звісно, вони кидають, тому що в першу чергу треба захопити Київ, і тоді все буде добре. А для цього мені треба звільнити Польщу, потім звільнити цей... О, торгівельна угода, серйозно? О, Персія, торгівельна угода. Давай, Персія, давай до нас, сюди. Я ще над Османською імперією працюю, це ми можемо ось так. Афганістан, і туди до Великої Ціні теж пройти. Вони, скоріш всього, кидають дуже багатецько військ, тому що хочуть захопити, в першу чергу, Київ. Якби швиденько піде мінусувати поінти на програш. Комп'ютер думає, що так буде краще. Ну, подивимось. Ждемо початку, поки війна почнеться. Так, у нас тут вибори. Ну, як не вибори під час війни, капець. Добре. Партії з'явилися в нас. Рільницька партія, змінити уряд. О, диви, якраз є в нас в уряді ці промисловці, військові. Оце мені підходить, до речі, уряд. Ось такий мені уряд підходить. Звісно, немає розумоти, але там через деякий час будуть потім ще вибори, тому натискаємо підтвердити. Так, що у нас по законам ми можемо зараз зробити? Ага, диви, можна зараз державне медичне страхування зробити, бачу. Все, почалось. Зараз підемо на фронт дивитися, що в нас. А вони, до речі, хочуть повернути Кубанщину, забрати в нас Молдову і відкрити український ринок. Бачите, наскільки їм важливо, щоб ми відкрили ринок, тому що в них немає нічого, а ми зовсім повітрям перекриваємо все сильніше і сильніше. Так, приватне страхування, смертність добробуту -3, а тут смертність -5, якщо державні. А що в нас ще є? Захистя я не хочу.
То голосують за вас, не голосують багаті, тут нічого такого цікавого нема. Монархія, боговладдя, ні, дякую. Закон про бідняків ми вже прийняли. Тобто виходить, що залишилось або оцей закон прийняти, ну я хотів воєнізована поліція прийняти. Тому що тут кількість радикалів через рівень за життя і через утиски ще мінус 5%. Я оце хотів прийняти, але для того мені треба буде там вивчити технології масового спостереження, і коли воно це буде, я б не знаю. Що поліція мені не дадуть, щоб сум'яття було трохи менше. Давай тоді спробуємо державне медичне страхування. Може якось просунеться. І пішли дивитися, що у нас там відбувається. Так. Перша бійка. Угу. Тут австріяки потихеньку почали московитів чавити. Добре, знаєте, що я забув зробити? Так, військо, визначити стратегічну ціль, і щоб вони, всі сюди йшли. Ось так, добре. Так, тут що у нас виходить? А чому це тут Велика Британія? А чому він москаля відображає як Велика Британія, а тут Османи? А, тут Єгипет. А Єгипет... Щось знову якісь іконки невірно відображаються. Так, тут зрозуміло. Ми тут тримаємо оборону, тому що він надіслав сюди найбільшу кількість підрозділів. Тому ми будемо стримувати, щоб вони на нашу територію не зайшли, а союзники нехай тоді йдуть в атаку. Так, що у нас тут Франція? А, там в них тут підрозділів капець, вони зараз цих іспанців просто розіб'ють. Просто розіб'ють. Де вони там? Десь в горах один одного б'ють. Диви, в них мортири, до речі, я бачу. У них більш сучасне військове обладнання. У мене ще такого нема, до речі. Якось вони в цей раз дуже швидко все роблять там. В Франції щось, якісь протести відбуваються, капець. Незрозумілі. Давай, які в них будівлі такі цікавенькі. Не такі, як раніше. Цікаво буде потім якось за Францію зіграти. Так, добре. Тоді чекаємо, що я можу сказати. Як тільки просунуться кудись, або, може, мої там втримають, то я вам, звісно, про це покажу, розкажу. Поки ми йдемо на рівних 98,2, 98,9. Вони їх навіть трохи більше поінтів. Успішно чавимо московитів, вони навіть нічого не можуть зробити, але я дивлюсь, знаєте, що в чому справа? Справа в тому, що вони все ж таки проти нас сильні. Як би це... Не це, вони сильніші. Треба буде ще посилювати своє військо, щоб ми могли самостійно протистояти. І наразі знаєте, що ми можемо ще зробити? Так, тут австріяки зайшли. Зараз ось тут ще покажу. Ну, коротше, як я і думав, французи, іспанці дуже сильно чавлять. Може там буває іноді паритет в них равномірний, але іноді все ж таки вичавлюють їх французи. Зараз ми можемо укласти торгівельну угоду, не торгівельну угоду, а розширити ще митну спілку свою. Поїхали це робити. Так, я можу з Персією, бачите? Давай. Тріополітанію. Давай. Зараз вони повинні прийняти митну спілку. І дивіться, наскільки ми збільшуємося. Тобто в цей раз і військові події, і колонізування, і московитів підчавлювання. У мене тільки питання, коли можна буде зробити їх лялькою. Наскільки буде потребуватися часу, щоб їх якби розхитати. Ми вже їх почали потихеньку розхитувати. Скільки ще треба буде часу, щоб їх постійно розхитати дуже сильно. О, все. Пішло, диви. Тепер в них 91, 89. Все. Нормально. Так, хочу подивитися. Тут мої оборону стримують. А це хто? Оборона. Ага, мої захищаються. Ну тут бувають такі незрозумілі речі іноді відбуваються. Ось бачите, тобто вони зараз якби ведуть. Але буває якийсь буст настає, що і наші ведуть, все. Тобто нічого не змогли московити зробити. Буває таке.
Від чого це залежить, я не знаю. У мене таке враження, що тут якийсь рандом. Вон, скоро зміниться поточний шанс через 3. Ось бач, мапа місцевості. Показник смертності плюс 15%. Тобто в них зараз швидше будуть помирати солдати. І може зовсім все змінитися. Персія прийняла митну спілку. Тріополітанія прийняла митну спілку. Дуже добре. Дивимось. Український ринок. Треба османів до себе забирати. Диви, тут теж. О! Оце ми тут і тут. А й скоро і тут буде. Нормально. В цей раз навіть набагато більше буде. Прийдеться все ж таки з французами більш, не знаю, дипломатію теплішу робити. Тому що Великобританія, ой, як мені не подобається. Як вона мені не подобається. Вони якось незрозуміло ведуть бійки. Так, що там таке оправдування? А, це на закону. Скільки? 11 тисяч? Шанс на надання чинності 20%, але 11 тисяч у нас буде... Як би Ні, я не... А можна якось 22 тисячі і 30%? Або плюс 10%. Давай плюс 10%. Хоча... Ні, давай просто плюс 10%. О, 10%. Шанс надання чинності буде дуже добре. Ну що, ми повели. Ми вже ведемо. На 3 поінти вперед вийшли. Нічого, вони поки не могли зробити і ще й розширились. Ще й ми ринком розширились. Це нормально. Так, тепер треба буде попрацювати Афганістан. І ось тут, це який? Що це за держава? Кокант. Тобто ось так ще пройдемо. І тут Уліджус якраз саме... Уліджус, господи. Уліджус. І тут якраз ми з'єднаємося і буде з'єднання з Великою Цінню. Дуже добре. Ну це ми вже не просто сидимо в себе в країні, ми вже так геополітично вже на всіх напрямках впливаємо. Добре. Дивимось далі за фронтом, що у нас тут буде відбуватися. А ну, що там наші ведуть чи ні? Не зрозуміло. Щось у них там якась погана видимість. Скоріш всього, тут оборону вони програють, трохи назад відійдуть, а тут... І тут, диви, московити трохи почали. Ну, буває, нічого страшного. Є нагода покращити з Баварією відносини. Я подивився, їх підтримують австріяки, Саксонія підтримує. Тому, якщо я навіть не вводу свої війська, я з ними покращую відносини, вони зараз не зацікавлені, і ми можемо їх забрати до своєї митної спілки. Давайте цим і скористаємось. Ось так. Є. Все, ціль зухвала та не визначена. Анексія. Я думаю, туди, скоріш всього, ведуть австріяки свої війська. І ці ведуть, так що мені можна буде не перейматися, ми будемо тут тримати оборону. Тут, до речі, невірно відображаються чомусь іконки іноді. Зовсім. Ось бач, по типу московити, якщо наводиш, московити. А тут талійці, все вірно. А ось тут московити, а тут австріяки. Просто пам'ятаєте, отут була бійка, там виходить австріяки з московитами билися. А у мене на московитах чомусь гра показувала, що цей іконку українців, а потім навпаки і цих і сицилійців, і австріяків якесь незрозуміле відображення. Ну, добре, яке є, таке є. Ми поки ведемо вже на скільки? На 10 поінтів вийшли вперед. Тому у нас все йде добре. Все поки йде добре. Французи тут чавлять Іспанію. Скоріш всього, вони скоро вийдуть з бійки, і всі війська французькі перейдуть ось сюди, до мене. І буде ще швидше розвиватися події, чим зараз в нас є. Так, нормально все? По будівництву. Давайте зараз покажу, що в мене по будівництву. Я зараз дуже багатецько струмінь будую, бачите. Тобто мені треба дуже багатецько електроенергії, це я зараз і роблю. Електроенергію підіймаю. Далі там залізницю підіймаю трохи.
вугільну промисловість, залізні копальні, тобто таке все, що потрібно для військових. І як я вже раніше казав, мені вдалося зв'язати військових і економіку, і тепер, якщо я знижую військових, то, звісно, і в мене прибуток падає. Нормальна така схема вийшла у нас. Все, чекаємо далі, поки розвиток подій мене влаштовує. Зовсім влаштовує. Скоро з'явиться незалежна Польща. Угу. І ми заберемо до своєї митної спілочки. Іспанія капітулювала. Все, тепер всі французькі війська зараз перейдуть сюди. Там ще до цього капітулювала ще одна країна. Тому, можна сказати, московитам капець. Повний капець. Вони вже все по поінтам повністю посипалися, в них 39 поінтів, у нас 68, тому всі мої розрахунки вірні, ті, що я зробив, все у нас йде і добре. Що по Баварії, ось тут. Коротше, я навіть не встиг свої війська ввести, як вони самі тут повстання зачавили. А тепер хочу подивитися, як після того, що ми їх якби підтримали, як в нас... в них вже добросердечні, диви, 1000 поінтів. Тобто, 1000 поінтів. Хочете сказати, я можу зараз вас забрати до митної спілки? Ага, поняв. Треба ще і відносини підняти. Тобто те, що добросердечні, це все добре, тобто ось тут відносини треба підняти ще. А в мене наразі не вистачає впливу, щоб це зробити. Ну, нічого страшного, у мене ось скоро японська. За що я із японцями тут покращую? Давай, напевно, з японцями зараз перестану покращувати, є? І краще ось сюди на Баварію кину покращення відносин. Угу. Баварія, все, покращення відносин. І все, як там тільки відносини стануть краще, можна їх буде забрати до своєї митної спілки. Я дивлюсь, скільки в мене прибутку йде. Тобто у нас зараз під час військових подій, під час повністю цього призиву війська, тобто зібрані всі генерали, зібрані всі курені, то все якби закон проявив себе добре у публічних виборах, ухвалень на 10%. Дуже добре. І в мене йде прибуток, де ви 20 тисяч прибутку. Капець просто. Тобто під час війни йде прибуток. І це дуже добре. Тобто в майбутньому я зможу своє будівництво збільшити ще більше, чим зараз є. І під час будівництва в мене буде якраз і швидке будівництво, і тут все добре йде. До речі, там в коментах хтось писав по колонізації, що в мене зараз йде. По типу дивись, каже, там в тебе взиск осад, котрий мінус 25%, треба там було просто прийняти інші закони, типу цього взиску осад не було б. А ось я скажу, що і ні. Тому що ось тут взиск осад, бачиш, он теж є у французів, мінус 25%. А ось тут немає. Бачиш? А ось тут немає. Напруга між тамбульцями спокійна, а ось тут виходять сутички. Тобто, коли немає якби супротиву України на колонізацію, то взиск осад мінус 25 немає. Зараз я навіть покажу у французів закон, той, котрий мені казав, ось політика. І диви, і закон у них, де там на колонізацію, от, переселення осад. А в мене виходить, що наступний закон не переселення осад йде. Зараз я покажу. В них переселення осад, а в мене взиск осад. Бач? Спад напруги мінус 25, а тут міграційна цей. Тобто, виходить, це залежить від того, що якби наскільки сприймає держава. Якщо вони якби не дуже хочуть, щоб їх захоплювали, якби колонізували, то ти нічого не зробиш, як я зрозумів. Але це теж треба якось експериментувати, дивитися. Те, що я побачив на Франції, якби те і кажу, може бути не так, тому що в них, диви, закон той же самий, взиск осад мінус 25 і сутички йдуть. А ось тут, я ж показував, спокійний і нормально все, без мінус 25 йде.
Так що ось такі справи. Все, чекаємо, поки зараз підуть мінуси у московитів по поінтам. Що у нас там виходить? Ну, поки мінус 2,20 іде кожного дня, а в нас мінус 1,6 йде. Ну, коли ми дійдемо ось сюди, ось вони майже тут б'ються австріяки з московитами. Добре, все в них водах ходить. Що там, прийшли ці? Щось я не бачу, щоб прийшли французи поки що. А тут є? А, ось вони, ось французи йдуть. 3 дні, 4 дні. Ну, зараз все зміниться. Чекаємо тоді їх. Війна перейшла у протистояння таке паритетне. Як бачите, в них зараз 0 поінтів. І не знижається, тому що ми ще не захопили їхню столицю. Ось йде бійка. Франція потихеньку проламує оборону. І я так розумію, зараз підуть поінти донизу. Я хотів спочатку висадитися, тепер не знаю. Давай, напевно, ще раз спробую. Ано, висадку. Щоб ми зразу звідти зайшли. Флот. Інегірія. Та нехай, напевно, ось буде де 38 військ. Він як такий невеликий маневр зробить. Відволіть ще супротивника, і я ось тут фронт не дам, щоб поступався. Ми на свою землю їх не пустили, всі атаки, котрі в них були, відбили, звісно. Чомусь, не знаю, вони досі продовжують сюди найбільше військових надсилати якимось чином, хоча їх там чавлять. А, ні, на французів тепер перекинули більше. Тепер на французів перекинули більше. Ну, подивимось. Що? Ага, щось я не бачу, щоб захопили. Що, піде чи ні? Ано. Через 6 днів. Ану, давай дивитися. 4, 3, 2, 1. Так, є, все пішло. Тобто можна було навіть не відсилати. Бачиш, виходить, гра рахує так, якщо навіть маленький шматок області, столиці захоплений, то все. По типу столиці захоплена і йде мінус. Тобто можна було навіть висадження військ мені не робити. Ну, от тепер я буду знати. Тепер виходить, якщо вони просто маленький шматок на Київщині захоплюють, а тут наші б'ють, так? Наші? Українці? Москалі. Так, наші. Наших було 122 тисячі на початку, тут було 160, вони їх розбили повністю. Нормально. І дивіться прибутки. Плюс 32 тисячі прибутків. Це капець просто. Я дивлюсь на... Я думав, в мінус якийсь буде велетенський йти. Ні! Ні, прибутки шалені на війні йдуть. Просто капець. Може вони зброю комусь продають? Я не розумію просто. Тут ще одне повстання. А хто їх там? Французи підтримують. Французи, кажете, підтримують. А, ні, французи підтримують якраз цей бельгійське ліберальне повстання. Ні, тоді я втручатися не буду. Нехай самі тоді. Що хочуть там роблять? Так, де там? Оголосити нейтралітет? Тут ми поки не втручаємось. Є. Тут зробили. Там йде війна. По будівництву вирішив я по вугіллю вдаритись. Знаєте, що я там побачу на ринку великої ціні? В нас, напевно, зараз, коли ми їх до себе приєднаємо, ВВП стрибне просто до небес. Диви. В них нестача 1360. Бачиш, заліза нестача. А в нас виходить залізо дуже багатецько на ринку. Плюс 71. А якщо на наш зараз ринок прийти, подивитися. Де там залізо? А в нас плюс 2, бачиш? І 16 тисяч виробництва. Тобто ми зможемо просто по ВВП їх стрибнути шалено, я так думаю. А ми і так по ВВП летимо. 5 в світі наразі. Московитів ми перегнали. Британську Індію. Тепер у нас Франція. І велика цінь. Дивіться, велика цінь 200.
12 мільйонів ВВП, і вона буде в нашій мідній спилці. Капець. Чекаємо, поки все це відбудеться. Як тільки будуть там останні пойнти, коли ми будемо перемагати московитів, я, звісно, вам покажу. Закон про державне медичне страхування прийнятий. Я навіть не думав, що його настільки швидко приймуть. Так, хотів вам показати тут бійку на морі. Де наші валять московитів тут. Ну, їх тут вже менше було. А хто тут ще є, крім них, на цьому вузлі? Французький флот, австрійський флот, ну, московицький флот, котрий зараз ми б'ємо. Це вони б'ються для того, щоб висадитися ось сюди. Там все вони вже, можна сказати, програли. 9 людей. Бах. Все. Перемога. І тепер зараз повинні будуть висаджуватись. Ага, вони все почали висаджуватись. Ось. Ніхто їх не стримує. Пішло діло. Цікаво, швидше зараз буде йти поінти чи ні? 3-2 поінти, як було, так і йде. Диви, московити зразу. О, диви, скільки зразу почали перекидувати. Капець, скільки. Сицилійці зразу перекинули на цей. І ці. Бах. Ну тут вони. І зараз ці з'єднаються, так? З цим фронтом будуть з'єднання. 700 людей залишилось там добити і з'єднаються. 7 плюс. Диви, як вони обісралися. Так, треба в оборону вставати. Вставай в оборону. Ти все, що міг, зробив. Обороняйся. 60. Є. Зараз ось тут фронт проб'ють, ми з'єднаємось і все буде добре. І все буде добре. Так, хочу подивитися зараз, ну трохи пришвидше. Як з'єднається фронт, чого вони там б'ються? Десь там в лісах б'ються. Я, до речі, поставив теж на технологію вивчення ось мортира. Розблокується в мене через 15 місяців, і якраз всі своїх військових переведу, щоб у мене мортири були. Щоб набагато сильніше вони були, чим до цього. А як? Тут теж може бійка бути на воді? Серйозно? А яким це чином? А як? Вперше бачу. Щоб вони там... Може знову це якби іконка не така, яка треба. О, 17 людей завершилось. Ну, бах. Все, об'єднався фронт. І як тепер зрозуміти, де який фронт? Тут моє. Тут відкритий. Я не розумію, що відбувається. Добре, нехай вже вони їх добивають. Як італійці змогли ось сюди, на це озеро там битися прийшли. Дуже цікаво. Ну що ж, залишився один день, і московити зараз капітулюють. Давайте подивимось на це, як це все буде відбуватися. Ну, 100, давай. 100. О, все. Капітуляція. Такі воєнні цілі були виконані. Передання звільнення держави Польщі, приниження держави, воєнне відшкодування. Ага, скільки прибутку? 125 тисяч прибутку. Це нормально. От, з'явилася Польща. Так, з'явилася Польща. Я, напевно, поки призупиню відносини, щоб у мене покращувалось з Великою Британією, і поїхали. Що там? Тут я більш нічого не можу. О, Сенегал, до речі, можу. А як я можу Сенегал, якщо вони вже цей... Цікаво. Ну добре, я не буду поки чіпати. Кого я можу зараз приєднати до своєї митної спілки? Велика цінь, хлопці! Велика цінь! Іди сюди. Де ви навіть без зобов'язань? Є. Так, Португалія. Ой, Португалія вже хоче до нас перейти, серйозно. Ой-ой-ой. А що трапилося?
Це добре. А які там в тебе Ти вже нас не боїшся? Ні. Нормально. Капець, ми в цій серії просто якийсь неймовірний ринок зробили. Португалія. За зобов'язання. Добре, давай за зобов'язання. Там в тебе є те, що мені потрібно. Так, Польща. Цікаво. Перемир'я 4 роки. Вони чомусь не зацікавлені в тому, щоб перейти до нас. Ану. Ага. Так, польське ВВП, ідеологічна схожість. Польсько-українські відносини теплі. А оце я вже не розумію. Тобто я їх звільнив, дав їм незалежність, а в них якби не зацікавлене відносини 0. Якщо б в них було зацікавлене відносини, б зразу б їх би до себе забрали. Ну, не знаю. Так, вакуумне консервування з'явилося. Дуже добре. Дуже добре. Що вакуумне консервування з'явилося. Зараз перейду. Португалія хоче, щоб ми оборонний пакт з ними уклали. Ну, давайте укладемо, то вони вже один раз йшли від нас. Нехай буде оборонний пакт. Так. Прийняла пропозицію митної спілки Португалія. Нормально. У Португалії дуже багатецько там чого. Так, є, мене цікавить. А, вже прийняло, я якось прогавив. Ля, диви, український ринок, велика цінь. Все спрацювало. Все спрацювало, як я і хотів. Дивись, скільки українського ринку. Тут. Та капець. Ого, ВВП. Диви, як ВВП, як я і казав, стрибнуло. 85 мільйонів. А в нас там щось було 75. Стрибнуло так стрибнуло. І в австріяк теж стрибнуло. Ну вони дуже там, якби залізо їм треба. Нормально. Дуже добре відіграли. Дуже добре відіграли. Це ми їх прям сильно нагнули. Зараз тоді вакуумний поставлю. Так, вакуумний 6000 поставити і все добре. Що ж, в нас все вийшло. Все дуже добре. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися, що буде далі, підписуйся на канал і все побачиш. Дякую за перегляд.